COVID-19 та економічні наслідки. Перша хвиля хвороби навесні викликала локдаун та зупинку багатьох галузей економіки. Влітку влада більшості країн намагалася пожвавити економічні процеси. Восени прийшла друга хвиля. Тим не менше масових локдаунів поки немає. Я це писав кілька днів тому, сьогодні вже є. На сьогодні ми знаємо, Чехія і Ісландія оголосили локдауни. Тим не менше, основні європейські країни, США, локдаунів не оголошували. Хоча показники хвороби гірші, ніж були восени. Давайте трохи подивимося, ми з вами бачимо, що зліва це у світі динаміка, справа в Україні. У світі хвороба розповсюджувалась постійно, і кількість захворювань кожен день зростає. Восени це була Європа, США, влітку це були країни Південної Америки, Індія. Восени знов епідемія прийшла в Європу та США. На сьогодні кількість захворювань вже більше, ніж була восени. Тим не менше, смертність падає. Це ви можете побачити на графіку знизу. В Україні фактично не було перерв, тобто не було першої, другої хвилі. Фактично масова захворюваність почалася десь у серпні, коли перші відпочиваючі стали прибувати з курортів. А після початку навчального року епідемія стала розповсюджуватись ще експоненціально. І в Україні йде саме це перша хвиля, бо і смертність, і захворюваність зростають. Тим не менше, локдаун був навесні, сьогодні його немає. Давайте подивимось, до чого призвів локдаун у світі. Світова ВВП, торгівля товарами та послугами обвалилася. Тут ви бачите динаміку ВВП і торгівлі, експорту-імпорту з 15 по 19 рік і прогноз МВФ на 20-21. На 20 рік МВФ прогнозує падіння світового валового продукту на 4,8%, на наступний рік рост на 4,9%. Але тільки за рахунок країн Азії. В інших всіх регіонах Північної Америки, Європи зростання 2021 року не перекриє падіння у 2020. А що касається Південної, Центральної Америки, там зовсім погано. На графіку воно видно. І якщо ви бачите, МВФ дає в таку синю лінію, це тренд, як би розвивався світ, якщо б не було локдауну. І далі три варіанти прогнозу: оптимістичний, нейтральний і песимістичний. Червоний – це песимістичний, там зовсім погано все. А синій – це оптимістичний, але все одно ВВП буде менше, ніж було б без локдауну. Тут ми бачимо падіння ВВП і сектору послуг зліва. Зверніть увагу, найбільше падіння до цього часу було у 2008 році, коли всі пам'ятаємо, була криза. До цього був 99-й рік, да? 59-й рік. Наскільки це падіння було менше, ніж падіння у другому кварталі 2020 року. Просто в рази менше. І так само і в розвиток сектору послуг. Це просто обвал. Далі ми бачимо відсоток безробітних у США. Різке
збільшення у квітні, яке ну, значно більше, ніж коли-небудь була в історії. Сьогодні вона зменшилася, тобто безробітних все одно багато, майже 8%, але це вже на рівні кризи 2008 року. Бо у квітні це було вдвічі більше безробітних, ніж було у 2008 році. І справа зверху – це ілюстрація заборгованості по виплатам за житло. Чи то оренди, чи то відсотків за кредит. Тобто ми бачимо, що 32% орендарів чи тих, хто отримав кредит, своєчасно не платять сьогодні свої платежі, причому там 28 платять з запізненням, а скільки там 11 не платять зовсім. Тобто криза неплатежів на підході. Давайте подивимось, що відбувається в країнах євро. Ну, це те саме. Падіння, ну, тут квартал до кварталу минулого року і квартал до кварталу попереднього кварталу. Ми бачимо, що другий квартал – це обвал, якого знову-таки ніколи не було в історії. Тут показано вам з початку 21-го сторіччя. Були кризи, але і ті кризи здавалися такими великими, викликали проблеми, але їх не можна порівняти по розмірам з тою кризою, що є зараз. Справа, ми бачимо по країнам. Тобто найбільше падіння відбулося в Іспанії, велике падіння також у Франції, Бельгії, Чехії, Австрії. А от країни Прибалтики найкраще. Бачите, в Литві лише 3,7% падіння ВВП. Тим не менше, це дуже великі цифри. Це значно більше, ніж ми мали коли-небудь. Тут більш докладно можемо подивитися, що відбувається у Франції. Знову таки, зліва зверху – це зайнятість. Мова про те, що ну, зайнятість впала під час кризи 2008 року і падала аж до 2013-го. Після 2013-го зайнятість зростала. І в 2019-му, бачите, горб такий. Зайнятість перевищила значить, те, що було раніше. В результаті локдауну вона майже повернулася на попередній рівень, той, що був до підйому. Далі це так званий PMI, це показник, який показує такий поточний стан економічної активності. Опитують керівників і власників фірм, вони кожен дає оцінку перспектив своєї фірми і вводять такий середній коефіцієнт. Падіння у другому кварталі було дуже значне. Потім червень, липень – підйом і починаючи з серпня – знову падіння. Різні галузі по-різному стикнулися з цією проблемою. Ну, ви бачите, що якщо все виробництво у Франції у другому кварталі впало на 19%, то будівництво на 33%, промисловість на 26%, а споживання домогосподарств на 15%. Тобто послуги на 17%. Тобто
ця криза більше вдарила по тим, хто менше відноситься до обслуговування домашніх господарств, скажімо так. По великій промисловості, по великому будівництву. Які заходи вживали уряди європейських країн і США? Це прямі бюджетні витрати або відмова від надходжень до бюджету. Приклад, Німеччина в березні-травні 13,3% ВВП на це витратила. Відстрочення сплати податків та соціальних платежів. Приклад, Італія в березні-червень 13,2%. Гарантії за кредитами. Видача кредитів чи експортних гарантій. Знову ж таки, третина ВВП, чверть третина ВВП європейських країн – це була витрачена. У США більшість американців отримала по 1200 доларів. І тим не менше, якщо пам'ятаєте, виплати за оренду, за кредитами відтерміновуються. Які заходи допомоги населенню? Пряма виплата грошей, як 1200 доларів. Пряма допомога роботодавцям для виплат зарплат робітникам. Самозайнята допомога. Відтермінування сплати, зменшення розміру податків, зборів, орендної плати, комунальних платежів. Відтермінування погашення кредитів, позики та гарантії за кредитами та для бізнесу. Гранти окремим видам бізнесу. Це все відбувається за кошти або бюджетів, але в бюджеті таких коштів не передбачено, або банків. Тобто Центробанк просто друкує гроші. В результаті баланси центробанків значно зросли. Тут на цій діаграмі ви бачите, як зріс у другому кварталі баланс Федеральної резервної системи в полтора рази, Центробанку Великої Британії також в полтора рази, Центробанку Євро і Центробанку Японії найменше вони витратили грошей. Тобто економіка наповнюється грошами для допомоги і це певне викличе фінансові ускладнення у майбутньому. Тим не менше, дефіцит бюджету також зростає. Якщо ми бачимо прогноз Блумберга, це який був дефіцит у 2009-му і який буде у 2020-му. В США був 10, зараз буде 16,8, в Європі – полтора рази, 6,2, 9,6. Японії незначне зростання. Велика Британія десь на третину. До цього часу основним засобом впливу держави на економіку було зниження, регуляція ставок відсотків по державним боргам. І після кризи 2008 року вони часто вже були від'ємними, нульові або від'ємні. Оскільки знижувати вже нема куди, є таке побоювання, що держава перейде до прямого втручання в економіку, до прямого вкидування туди грошей. Тобто в 50-60-х роках основним таким заходом регулювання – кінцянські такі заходи були, це держава регулювала податки і інвестиції, тобто сама вкладала. З 80-х років вона, більшість країн припинили це робити і регулювала суто ставками відсотку. І ця криза може стати переломною в цьому плані, тобто держава знову починає втручатись прямо, інвестувати гроші. Дефіцит торгового балансу США також зріс з початку року вже майже півмільярда. Яка перспектива в США?
Разова виплата 1200 доларів більшості американців збільшила обсяг особистих чистих заощаджень на 3,1 трильйони. Але дефіцит федерального бюджету зріс більше на 4,5 до 5,7 трильйонів. Тобто, ну, зрозуміло, да? Він був 1,2, став 5,7. Подальші виплати зараз заблоковані, бо президент, Конгрес, ви знаєте, не може дійти згоди. Тим не менше, ну, Байден обіцяє у разі приходу до влади трильйони виплати. Десь там 2,5-3 трильйони, по-перше, на ковід, на наслідки ковіду, по-друге, там на екологію, бідність і так далі. Дефіцит рахунку поточних операцій зріс, ВВП падає, але при цьому індекс акцій зростає на 9% з початку року за рахунок IT-сектору. Що відбувається? В Німеччині 15-10 інститут Коха сповістив, що рекорд, який був восени, вже побитий. Тобто сьогодні вже більше нових щоденних випадків хвороби. Але з цього приводу канцлер Меркель виступила і сказала, що 250 мільярдів євро запозичень вже зроблено на ліквідування наслідку локдауну, що був восени, і ми не можемо дозволити собі нову хвилю, як це було навесні, з такими економічними наслідками. Тобто хвороба зростає, а локдауну, як обіцяють влада Німеччини, не буде. І прогноз, як ви бачите, такий, що в цьому році падіння 5,4%, наступного зростання 4,7%. Але різні галузі реагують по-різному. Тут дані МВФ з динаміку торгівлі. Ви бачите, що фармацевтична галузь і виробництво центральних схем навпаки зростає. Тим не менше, всі основні галузі, там, машинобудування, будівництво, вони найбільше впали. Традиційні галузі у кризі і скорочують працівників. Сфера послуг, виробництво одежі. Особливо шкоду криза зробила для авіаційної промисловості і для ринку перевезень. Ренеєр так само скорочує своїх працівників. Тим не менше, в нових галузях, які пов'язані з кібербезпекою, з цифровими платежами, з фармакологією, навпаки, зростання. Вони збільшують запозичення. І якщо ми побачимо, подивимось на ринок акцій, він абсолютно не відповідає ринку вкладу в ВВП. Тобто 35%, наприклад, США в акціях – це технологія, медіа і телеком, а в ВВП він тільки 8%. А реальний сектор – 20% вкладу в ВВП, але в акціях ви його не побачите. В результаті на ринку акцій підйом 9%, а в економіці бачили падіння. І, значить, які ми бачимо наслідки, висновки, які можна зробити на сьогодні? Тобто ВВП впало по всьому світу, потім в червні-липні трохи стало зростати за рахунок відкладеного попиту, як вважають. Відкладений попит закінчився. І падіння знову, тим більше нова хвиля. В результаті того способу допомоги, який був обраний, значно збільшилося втручання держави у приватне життя та бізнес, залежність людини і бізнесу від держави. Великий друг грошей обіцяє фінансові проблеми.
Тобто ці наслідки вони будуть довгостроковими, ми ще їх будемо, тільки починаємо їх бачити, навіть якщо нового локдауну і не буде. В Україні відбувалося таке. Фактично зростання економіки України припинилося ще до епідемії. Тобто, якщо раніше було 3-4% протягом останніх років, то в четвертий квартал попереднього року вже, бачите, 1,5, а перший квартал цього – мінус 1,3. Ще локдауну фактично не було. Він в середині березня почався. Ви бачите, експорт України по рокам і в 2019-2020 році. Тобто і експорт, і імпорт різко впав, але імпорт впав більше. Завдяки цьому платіжний баланс України покращився. З послугами абсолютно та ж сама картина. Тобто послуги України впали значно менше. А якщо ми побачимо експорт IT, R&D послуг, то вони зростали, незважаючи на кризу. А от галузь, яка значно впала, це авіаперевезення. Лівий графік показує, що до 2019 року авіаперевезення в Україні майже досягли рівня 90-го року. Бо в 2000-му десь їх майже зовсім не було. Тим не менше, ясно, що локдаун звів це до майже до нуля. Тобто 3 місяці їх не було зовсім, зараз вони піднялися, але дуже на низькому рівні. Тобто все повернулося на рівень, ну, так, як було у кризу 2000-х. Динаміка промисловості до будівництва. Тут ми бачимо по роках, як воно відбувається і як воно було у 2019-2020 році. Тобто промисловість вже трохи піднялася у 16-му і трималася майже на нулі. Впадіння фактично почалося ще у минулому році, тобто до локдауну, але, звичайно, у ці 3 місяці, коли країна не працювала, воно було обвальним. А потім повернулося до того ж рівня 95%, який був і до локдауну. Те саме в будівництві, окрім останніх місяців, коли почалася програма будівництва дорог, і фактично ці дороги викликали зростання загальної кількості будівельних продукції, хоча всі інші будівельні галузі падають. Капіталовкладення в Україну зростали. В результаті локдауну вони обвалилися десь 2/3 від минулого року. Динаміка послуг так само, вона трохи зростала, 3-4% на рік. В першому кварталі вже впала, а в другому впала майже на 20%. Опитування підприємців про наслідки локдауну. Ми з вами бачимо, що обмеження відчули 50% у сільському господарстві, IT і будівництві, а у публічних послугах 90%. Ну, тобто ті, хто обслуговує населення, і ті, хто мали припинити роботу. Ну, ви бачите, мікропідприємства, малі, середні, до карантину на даний момент. Які висновок ми можемо зробити для української економіки? Тобто кризові явища в українській економіці почалися до локдауну. Покращення торгового платіжного балансу і погіршення фінансового також почалися до локдауну. Що це означає? Це означає, що ціна на вуглеводні, які в основному складає український імпорт, падала, попит падав і в результаті Україна менше імпортувала. Відносно експорту так впала ціна на метали та руду, але основа все ж таки українського експорту – це зерно, і воно менше не впало в ціні. Зерно, олія, за рахунок цього платіжний баланс покращився.
фінансовий погіршився. Чому? Тому що в Україну стало приходити менше грошей. І це почалося знов-таки ще в кінці минулого року. А вже з січня інвестиції, кредити стали приходити значно менше. Локдаун призвів до різкого падіння всіх основних секторів української економіки з урахуванням малої долі нових галузей, високої залежності української економіки від світового ринку. Тобто ми бачили, що фармацевтика чи IT-сектор у світі не впали, навпаки, вони продовжують зростати. І в Україні експорт інтелектуальної продукції зростає, але і питома вага ВВП дуже мала. Не 20%, як в США, не знаю, там 4-5% максимум. Тому і вплив на економічну динаміку вони ще не можуть дати. В той же час Україна, і це зрозуміло, великою мірою залежить від світового ринку. І ну, така країна, як Україна, сьогодні не може виробляти все, що їй потрібно. А великий обсяг виробництва може бути тільки на експорт, бо для України багато не виробиш. І в результаті те, що зменшилася економіка європейських країн, наших основних партнерів, безумовно сказалося і на українській економіці. На сьогодні вплив локдауну майже закінчився, але вона вернулася до попереднього неблискучого стану, бачила, що було падіння. І додатково на це впливає те, що світова економіка не може вийти з кризи, а обмеження, які були у березні-травні, зменшують, не дають піднятися попиту і зробити якийсь крок до зростання. Тому от сьогодні таке невеличке падіння, і ми не можемо сказати, коли воно припиниться. На сьогодні зростання ми не бачимо. Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.